25 листопада в енергомережі України працюють 13 з 15 енергоблоків. На Запорізькій АЕС в роботі 5 енергоблоків. На другому енергоблоці триває 86-та доба середнього планово-попереджувального ремонту. За добу Запорізька АЕС виробила 121 мільйон 200 тисяч кВт-годин електроенергії. Сумарна потужність енергоблоків складає 5 060 мегаватт. На власні потреби станція витрачає 4,83%. Сумарне надходження інертних радіоактивних газів в атмосферу складає 0,11% від допустимого рівня. Радіаційний фон на проммайданчику – 10 мікрорентген за годину, в радіусі 2,5 кілометрів не перевищує 12 мікрорентген за годину, що відповідає природному радіаційному фону в місці розташування атомної станції. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на промислових майданчиках атомних станцій компанії «Енергоатом» у межах норми.